Це є молодший сержант Дубич Ярослав Михайлович, 1989 року народження, мотивський прикордонний загін. Перебував у зоні АТО, отримав поранення. На даний момент стан після вогнепального наскрідного поранення лівої гомілки з пошкодженням судинно-нервового пучка. Значить, прооперований, рана загоїлася вторинним натягом. На даний момент залишаються незначні ознаки після травматичної нейропатії. Проходить курс реабілітаційного лікування, динаміка позитивна. Ну, на жаль, нас вчора теж, підірвався КРАС в районі станиці Луганської. Два поранених, але, слава Богу, всі живі. От і враховуючи стан нашої медицинської служби, я вважаю, що вона одна з найкращих серед силових структур. Я впевнений, що ви будете не тільки ходити, а ще й бігати. У вас є така впевненість? Так, точно. Тому що з нами Бог, з нами лікарі і ваше бажання. І от коли це все поєднується, то тоді завжди буде вже добрий варіант. Ну, Пасха трішки пройшла, трішки раніше, але приїхати ми не могли, тому дозвольте от вас символічно привітати. Побажати вам здоров'я і щоб все було дуже-дуже добре. Не хворійте і скоріше ставайте до строю, і ми вас на вас чекаємо. У нас якісь прохання? Настрій нормальний. Тому тяжко не вставати. Може, у вас є питання, які можна зараз вирішити?